Хабар у розмірі майже 4 тисяч доларів на Волині затримали посадовці головного управління Держгеокадастру області та сільського голову і викрили їх на одержанні 3 700 доларів США неправомірної вигоди. За інформацією прокуратури, у таку суму посадовці оцінили своє сприяння суб'єкту господарювання в одержанні в оренду земельної ділянки площею 27 гектарів. Тривають слідчі дії.